170 гривень штрафу. Таке покарання може загрожувати людині, яка перебігала дорогу у невстановленому для цього місці, навіть якщо такий пішохід спровокував аварію. На Харківському шосе у Києві зіштовхнулися «Шкода», «Хюндай», «Тойота» і «Фольксваген». Попередньо через те, що намагалися об'їхати пішоходів. Людей, які просто вирішили перейти 6 смуг руху. Про наслідки цієї аварії дізнайтесь. 4 пішоходи і 4 автомобілі. Хто з них провокатори, а хто – заручники дорожньо-транспортної пригоди? Серйозна аварія сталася близько 5 години вечора на Харківському шосе у Києві. У бік Дарницької площі їхав мікроавтобус «Фольксваген». Йому назустріч один за одним їхали «Шкода», «Хюндай» та автобус «Тойота». Раптом перед носом «Шкоди» посеред шосе з'являється 4 пішоходів. Водій «Шкоди», щоб не збити людей, пригальмовує. За ним збавляє швидкість «Хюндай». Але водій «Тойоти», ймовірно, не встигає зреагувати, продовжує рух уперед. Б'є «Хюндай», той наздоганяє «Шкоду». Влітає на зустрічку, де зіштовхується з «Фольксвагеном». «Шкода затормозила, тому що тут п'яні вискочили на дорогу. Він затормозив, я теж затормозив за ним. І тут удар ззаді, мене розвернуло, викидує на встречку, і ще от мене б'є мікроавтобус этот. Водій «Фольксвагена» каже, теж встиг помітити людей, які ледь трималися на ногах, але наполегливо переходили широчезну дорогу. Зрозумів, що ситуація аварійна і навіть почав пригальмовувати, але це не вберегло його від зіткнення майже лоб у лоб. Вони посеред дороги вже були. Колега каже, що вони пробігли, але я їх зараз побачив, почав притормажувати і тоді побачив це. Ну, удар. Ні, і з цієї сторони вилетіло вже на мене. Усі водії були пристебнуті пасками безпеки, та й швидкість була не надто велика. Тож навіть попри те, що пошкодження автомобілів досить значні, люди не травмувалися. Ні, все нормально. Була швидка, все нормально. Після удару, кажуть свідки аварії кермувальних «Шкоди», навіть встиг впіймати одного з відчайдушних і, як запевняють усі, п'яних пішоходів. І не відпустив до приїзду патрульних. Так, до 4 пацана п'яних каких-то. Одного словили, сидить там в машині у патрульних, а ті убіжали. Ось цей пан у червоній куртці дає свідчення полісменам. Хоча як можна пояснити бажання перейти дорогу через 6 смуг руху? Куди можна поспішати аж так сильно? Буквально в 15 кроках від місця зіткнення знаходиться підземний перехід. Але чоловіки чомусь вирішили перебігти дорогу в неналежному місці через 6 смуг. В результаті 4 потрощених автівки. 4 побиті автівки – це лише очевидні результати аварії, а детальніші висновки про причини і наслідки цієї ДТП доведеться зробити правоохоронцям. Більше відео про надзвичайні події в Україні, у тому числі і дорожньо-транспортні пригоди, дивіться на офіційному каналі ЧП-інфо у Ютубі.